Завдяки, бо за допомогою кортингу ми цю систему ідею розвиваємо. Мені цікаво самому, тому що є нюанси, які б я почув би і використовував. Я все-таки педагог і кажу, тренерством або ті, хто вчителі викладають, ви бачите, що ви більше часу займаєте вихованням, чим викладанням, навчанням якогось предмету. Тому що починати, звичайно, потрібно з батьків, а не з дітей або ще з дошкільного віку. У нас єдине, що до кінця не договорили за цю книгу, яку Едуард Анатолійович, він отримав перша золота, я би просив, щоб хтось, можливо, ви знаєте, золота медаль наукових робіт. Я сказала. Золота медаль національної це культури. Я... Але ще раз скажу, тому що сам пан Кремінь вручав йому цю премію, ми називаємо премію грамоту і медаль за таку книгу. Уявляєте, така книга, коли вперше академія отримала, і тут перезахист. Я собі скажу, що ти там будеш перезахищати, коли така робота, ну, відповідно, мабуть, і поставилися колеги, і ті, хто в комісіях, хто відносилися. Ні, записувався за святими правилами науки. Да. Дисертація, то мухи, ракети віддільно. Книжка чудова, однак дисертація ще краще. Те, що Едуард Анатолійович, я трошечки так, ну, бо затронуло те, що я його слухав, він правду говорить, бо деякі речі, ну, важкувато інколи тих людей, які були в АТО, відповідно, хлопці, як то кажуть, брати Гадюки, всі кажуть, бандити, хулігани, сей голоти людей не буде, а ми все подивимо, як потреба стане, хто полізе в льох, а хто під кулі піде. От вони такі, вони можуть воювати, а от розказати, або що, так як у нас була ветеран, і в клубі зібралися, і там прізвище Капкіна в неї, і кажуть, ну розкажіть, як ви ветеран, як ви воювали? А як ми так сидимо в бліндажі, там, медсестра, заходить командир, і там, вперед на висоту! Ну, такого приведете дітям, а він відповідно, а в нього природі. У мене хлопці деякі, от оці підлітковий вік, коли оце шняга, опачки там. От, це період, який от пройде в них. Ну, як ото дитина не вміє розмовляти, так от воно десь набралося. Такого глупає ж, батьки нормальні, в школі вчать. Кажу, Сергію, я хочу так от, ну я так веду там. Чисто пацани, опа, там, ну, в нього така термінологія. І він говорить, не усвідомлюючи це. Ти почув, що ти це тільки що ляпнув? Ну, тут діти маленькі, а ти от таке. Ну, тому контингент підбирати можливо. Єдине, що я, здається, не помиляюся, рік вже, або ось наближається рік, як Едуард Анатолійович був якраз початку цього дійства, коли з людьми те, що він говорить, ну дуже важко, коли ти приїхав і там розмовляєш, чого ти сюди приїхав, ти откуда? З Києва. Що ти робиш? Це моя земля, я її захищаю. І ти стоїш, от потрібно настільки нам роботу зробити. Чому? Тому що 24 роки вже, якщо взяти з людини, це вже, вибачте, має вищу освіту, сім'ю, вже якусь роботу. А в нас держава, яка, вибачте, ну буду я нарікати, тому що це є саме перше, хто повинен бути виконавцем. Перше те, що це на державному рівні, починаючи все, від елементарно, від культури, від пісень, від тих от колбасених музики, щоб діти, дошкільнята, робили зарядку, але робили під якісь елементи, от обробка, аранжировка народних, або тої ж Руслани, мелодії оброблені, щоб вони почували, що вони українські, а не, вибачте, от зараз 1+1. Ранком дитина йде в дитячий садочок. Що вона дивиться? Який мультик? Маша і Медведь. І їдете із-за острова настрижень Дід Морозом. Да? Тобто йде все-таки популяризація і культ, я би сказав, ну, радянський все-таки ще залишається.
І дуже-дуже велика, я вам скажу, робота в процесі занять тренування хортингом. Це можна сказати, та любе бойове мистецтво можна налажувати, але як ото сватання на гончарівці, отаке маленьке, да? А вже турок. От воно маленьке вже, а вже там я! О! І коли навчають східні бойові мистецтва дітей, ми пройшли цей етап. Я пройшов і в віці 48 років усвідомив, в мене було вже зерно, яке Едуард Анатолійович кинув, зателефонував і каже, а як ти дивишся на те, щоб своє створити бойове мистецтво? А ми так звикли до всяких оцих шийнів, кіокушийнів, там дзюдзю, гадзюрюцю, чіплятися. Чому? Дуже легко, тобі не потрібно, вже створена система. Ти тільки прицепами, тобі не треба авторитет, там карате, все. Це вже такий бренд зроблений. І тут починати своє. Уявіть собі, скільки я втратив вихованців, які були призерами чемпіонатів Європи. Коли вони знали, що тут є ударна техніка, бокс в голову, ну, можливі варіанти. Єдине, що наші правила так створені, що таке ударне використання боксу йде з 14 років. Тобто вже коли більш-менш сформувалося, хоча в боксі використовується бокс, діти з 10 років. Цей елемент. Потім боротьба. Ті злякалися, що вони були чемпіонами, а тепер їм потрібно. Я кажу, подиви, в мене три пояси. І я як кажу, викину, просто я починаю з нуля, з білого. Отак як з білого ти можеш почати пояс, а він стоїть, лупає. Для нього виступити, вийти вже чорний пояс, вийти на змагання, в нього з'являється синдром чорного пояса, страх. А раптом він програє. А я кажу, ти розумієш, ти більше нічого не навчишся. Я тебе довів, ну ви ж нас так учили. Я кажу, да, я вас вчив. Я вас довів там до 5 класу. Давайте далі, чи середня школа, давайте далі, я вам даю далі вчити нову техніку. Не бійтеся вчитись. Якщо ви боїтеся, тримаєтесь цього карате, чи ще якогось виду бойового мистецтва, ви далі, ви не хочете розвиватися. Ви в житті дуже будете мало чого досягати. Тобто у вас є якийсь певний страх. І втративши із одним з батьків розмовляючим, Володимир Степанович, ну який хортінг, який, хто, а мене це, ти знаєш, А я навпаки, мене це заводить, що з нічого, те, що ви нічого вважаєте, що це не може бути. А я буду, я зроблю, ви ще побачите. Тепер ми розмовляємо, його син, я йому допомагаю, просто східні бойові мистецтва, я йому далі там клуб передав свій, і розмовляємо. Ну, не зовсім я так говорив, ну вони російськомовні, то, ну не зовсім, ну ми завжди знаємо, ну хто, це... Що це таке? Да, там. А потім воно починається. Тепер ми поступово, я так кажу, наближаємося до хортингу. Найкраща копія, дуже тихенько, тому максимум звуку зробимо. Що таке хортинг? Елемент? В школах. А в следующем году в Украине пройдет первый чемпионат Европы.
зараз я хочу, щоб подивилися маленький сюжет, там звуком все в порядку. Це набір, таке портфоліо моє було як керівника гуртка. І тут збір, збір такий весь, як то кажуть, зі всіх, десь понад 8 сюжетів, знятого місцевим телебаченням. І основа, ну, є, ми, як то кажуть, включили, це вишкільні табори, які ми проводимо, як то кажуть, фільмі, таке по закінченню фільму, де ніхто не постраждав, всі живі, діти не хворіють після таких семінарів. І систематично ми проводимо семінари, навчально-тренувальні збори, які в процесі. Це восени, навесні, літку і зимою. Зимою в нас Закарпатська область – це Воловець, літом був Крим, Ласпі. Надіємося, ми вернемося дуже швидко туди. Наступне зараз у нас Вінницька область, Тирівський район і Арбатська коса. Ми все так наближаємося все-таки до Криму. Ну, у нас база така була, ну, там дуже, дуже зручно, тому що радіальні походи, три гори, і ми розбивали море, гори, море, гори, плюс тренування. І діти, я так кажу, нержавіють, тому що тільки отак якось вільно починаєш відпочивати, завжди щось, як то кажуть, як не натворять, як не розіб'ють, то поб'ються, то ще щось. А коли воно в режимі зв'язки, і при тому не солдафонщина, те, що кажуть, що дійсно я сказав, отак і роблять, і ми тішимо себе те, що вони як маріонетки виконали. Ми маємо... Сюжети є декілька фільмів.
любив просто так, щоб, як то кажуть, не тільки на мене дивитися. А ви розповідайте, де вас знайти? Як ви представлені по Україні? Розкажіть людям, щоб вони зрозуміли, де ж нам той Хортин шукати. Ну, Хортин дуже, як то кажуть, легко, якщо ви напишете Хортин у броварах, то вийдете на наш сайт. А якщо Хортин, то так чи інакше ви вийдете на Всеукраїнської Федерації. А там дуже-дуже насичена, як то кажуть, ну я не знаю, наш сайт вважається один із найкращих серед бойових мистецтв. А якщо так подивитися, то ну, не гірше, ніж деяких інших закладів, тому що там ви можете все знайти потрібно. Це сюжет, який був, ми проводили разом з козаками, такий козацький табір. Проводили спільно. Я вам скажу, що прикрість є того, що є козаки, люди, які давали цю ідею, і все працювалося на державному рівні, створювались клони. Аби дуже багато козацтва, і тому ви не сприймайте, якщо навіть фільми подивитись, завжди козаки синячать, п'ють, гуляють, такі гультіпаки. Ну, в деякій мірі, так, да, вони такі безбашені були, от ті, хто, такі люди, вони і вояки хороші, але уявіть собі, армія 30 тисяч таких безшабашних, п'яних, ех, і розгонять там 30-тисячну чи ще щось, 300-тисячну армію, то не може бути. То була школа, вишкіл дуже мощний. Те, що нинішні є, благо те, що вони якби є атрибутом тою обгорткою до цукерки. Хай вони й будуть. А ми будемо тою цукеркою, як такою смачною та солодкою, яка буде на базі саме занять Хортингу. Чому? Тому що все-таки наше, національне. Наскільки ви не уявляєте, як мені важко було щось брати патріотичне. Тільки на одному нас ґрунтувалося тільки на героях Великої Вітчизняної війни. От далі ми якось не переходили, тому що українське козацтво, воно відпадало. Січові стрільці, княжої доби якось не зовсім бралося. От максимум все, що було. І навчати дітей ветерана, старого діда запрошувати. То більше всього це от Клички, Шевченко. І, ну, не уявляєте, не те, що складновато, а дуже важко. Це Небесна Сотня і воїни АТО. Це прояв от патріотизму, самий-самий прояв, якраз коли людина може віддати життя. Бо поняття патріотизму я не був присутній, ще не буду, можливо, більш вас розтолковано. Як на мене, ми користуємося патріотизмом діаспори. Тобто рівня, наче ми в окупації. Вдягнув вишиванку, о, ти патріот. Заспівав гімн, о, патріот. Прапор підняв, патріот. Це, як то кажуть, це в крові повинно бути. Це з основи. От, з 91-го року повинно було бути основою цього. І воно не є патріотизмом, а тим проявом любов до батьківщини. Як до сім'ї, отак ти любиш свою сім'ю. Хтось напав, тебе десь захищати. Єдине, що ну, хворих багато. От воно робилася така політика, йшла на Донбасі. Коли люди не мають, коли він стоїть і каже, а я після того, як бомбили нас у пропи, я не знаю, де я живу і хто я. Хоча при цьому, ну, просто усвідомте, виявляєте, йде громадянська війна, і все оце руйнують українські війська. Звідти стріляють, але так мітко, так цільно, що тільки наших солдатів вбивають. А цивільне населення не страждає від сепаратистів, цих зрадників, тому що люди, коли добровольці, окупанти там позаходили, і вони їх підтримують при цьому, я вважаю їх. Тобто нема чим порівняти. Я розумію, коли прийшли фашисти і, раніше, нацисти, то зовсім, як то кажуть, виявляється, це не фашизм. Деякі підтримували, чому якась культура була краще принесена. А тут нема чим заміняти. Звичка бути совком. Відповідно, що стосується Хортингу, через боротьбу, крім гарту такого, що людина має навики боротьби, ми проводимо от семінар. Семінар – три заняття в день, по дві години.
І в перервах між ними ми запрошуємо будинок дитячо-юнацької творчості, ми запрошуємо крашенкарство, щоб нас навчили. Це Житомирське, де дивлюся павуків, щоб дідухів. Це я дітей вивожу тетерівський кіш. Там дуже чудово, чому я бачу тут, ну як ти кажеш, такого навіть християнського, до християнства нічого немає. Тому дуже приємно, коли ну, береться того ісконного, що є. Буквально перед Великоднем я вітаю азербайджанця, кажу, з наступаючим святом, а він каже мене, я мусульманин, я кажу, да будь хоч марсіанин, Великдень, ти розумієш, це вселенський день стає більшим, от і все. От, тому запрошуємо хореографів, ну, те, що я можу сам замінити, або що там станцювати, показати, і прохання просто до дискотечного, брати елементи дискотечного з елементами гопака, елементами українських танців, які вони можуть використати. Ви подивіться, ті, хто в школах працюють, подивіться дискотеки, як діти проводять. Максимум старше вибігають, щоб там пиво, хоча б дівчата своя кучка, от в них оця закомплексованість, її треба руйнувати. Її треба руйнувати, тому що люди будуть йти тільки через якісь, вибачте, ну, транквілізатори, я не знаю, де пиво випили, де курнули, де ще щось, а повинно природньо. Коли йому не страшно, вибачте, там станцювати, ще щось, тоді він до дівчини підійде, вибачте, не п'яний, він із-за кущів вискочить. От, так само і дівчатам буде той елемент. Я не знаю, використовувати от звичаєве, старе, як то кажуть, рідновірські наші звичаї використовувати. Тому таких людей я запрошую, які читають лекції, ми вивчаємо пісні. У мене всі дітки знають гімн України. От, на тренуваннях я намагаюся використовувати таку, як то кажуть, ритмічну, от, драйву музику. От один із елементів те, що Руслани, в даному випадку брати пісня братів Гадюкіних, але виконання «Кому вниз». Ми хлопці з Бандерштату, ну більш така ритмічна, або просто одну мелодику береш. Чому емоційно воно дуже впливає? У мене внучок 4 роки, ми з ним прожили 10 днів на Хортиці. Приймали участь в козацькі там були. Гра така українського козацтва, і ми приймали участь, він жив зі мною. І потім, після того, так він задіяний, поїхали в Очаків. Я взяв з собою ноутбук, де були дуже багато фільмів, ну, можливо, хто чув, ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, як Шевченко заповів. І далі реп, от запитай старших, не знають, а він все, там нам потрібен президент. Ви знаєте такий, от нам потрібен президент. Непривласнення завод. І все це він просто дивився кліп, на якому якраз от Майдан і все це дійство як виконання в такому кліпі. Так само брати хлопці з Бандерштату, він сам з Миколаєва, от, миколаївський хлопець, я собі уявив, приїжджає такий львівський батяра, приходить в дитячий садочок, а в нього така манера, трошки, не знаю звідки. 4 роки, він такий міцненький в мене, от синенький хлопчик, да? Ну, я фотографії не буду показувати, але я веду до того, що ну, я ті елементи, які так продивився, зараз ми його щоразу забираємо з дружиною від доньки, забираємо і десь до осені він в нас. І це перше, що починається ламання мови, тому що як би там прикро, от двомовність, я, наприклад, дуже негативно ставлюсь до цього. Чому? 24 роки. Ідентифікатором, по чому можна ідентифікувати націю? Да? Не надписом «Ukraine» чи «Вишиванка», а по тій мові. А коли він російською розмовляє, і дуже обмеженість є ми тільки от русський мір. Тобто ми, совково ще, як то кажуть, менталітет залишається, ми беремо інформацію, прикро. Те, що я кажу, що немає фільмів. Наприклад, якщо ми сумні такі фільми, там, «Поводир», «Голодомор», ще щось, до речі, таке, як Сандер Мох, чули всі, так? Да? Чули. Не чули. Коли цвіт нації
в честь 20-річчя радянської влади 3-7, з 3 по 7, один там Матвієв власноручно 1116 чоловік розстріляв. Курбас, Гуліш, духовенство. До 330 чоловік. От світу нації. Заберіть зараз наших, побачите, наскільки ну, буде. Це, хоч воно і радянське трохи виховане, але то був цвіт нації, який розстріляно. Показати про це фільм, підняти, щоб це збуджувати націю, щоб вона бачила. Всі дуже було добре при Радянському Союзі. Піонерські табори, безкоштовні, ще щось. Хай згадають ГУЛАГи. Таку безлюдяність, яка була, немає. Ту ж саму війну. А форсування Дніпра. Там Жуков, Ватутін, ну, дуже возмущаються. От чомусь, коли ви російські дивитесь, от, чому не показують ті перші дні в Донбасі, коли Рибака знищили, коли спалили в профсоюзах людей. Тут навіть немає, в них немає жалкування. То ми розуміємо, що було проросійське маріонеточний уряд, і так само вся ця політика йдуть, наших б'ють. І нічого не враховується те, що щось позитивне робиться нам. Оце отаке для старших я розказую. Сідаємо, а більше все-таки в такому колі сідаєш і розпитуєш, що для тебе Україна. Поговорити з маленькими, п'ятирічними, бо в мене група є дошкільня. Повірте, те, що ви бачили, такий мордобой, там використовуються оздоровчі, тобто елементи йоги, які, щоб постава була. Мостик, плуг, берізка, саме те, щоб хребет був здоровий. Плюс оздоровчі дихальні вправи, те, щоб пробігтися в залі, це одне по колу, таке біг на місці общепримиряючий. Перших нет відстаючих, а коли ти кровом озера побіжиш і будеш відставати, тебе собаки покусають, то в них стимул є. Ну, повірте, ви знаєте, я коли бачу люди, які якісь ну, бізнеси продвинулися і своїх дітей починають ніжити, я кажу, ти чогось досяг, тому що ти йшов через якісь термін. А він тебе, все твоє, як то кажуть, спустить, чи в картах, чи проп'є, чи на наркотики сядеть. От повір мені, і от вже скільки я живу по Броварах, є такі наслідки. Прикро, що діти стають наркоманами. Саме таких людей, яких є дозволеність. Повинен бути все-таки. Відсутній такий елемент, як трудотерапія. Для нас труд, це, вибачте, от, саме поняття навіть не терапія, а якогось відпочинку, настільки природні. Тому що діти в мене в залі, у тому залі, в якому вони займаються, вони прибирають. Ми ділимо на групи, самого старшого він розуміє, з ним можна розмовляти так. Не дай Божок, як то кажуть, буде щось неприбране. Але не дай Бог, і ти будеш. Отак я тобі кулак показав, а щоб ти показав тим молодшим. Тобто тебе вчися виховувати, тому що не завжди є вас, вибачте, тільки кнутом, а інколи, як то кажуть, пряником і чупа-чупсом. Хоча я до цукерок негативно відношусь, але є такі, вони так виховані. То от, хто буде саме найкращий? Чупа-чупс. Але коли вони роблять краще, коли ви у себе в методиці саме такого виробка, саме найкраще, це коли взяти клас і повезти в ліс, от походом, от хто скільки водив, вивезти. Ви побачите, то це саме таке противне, мерзотне, воно саме господарське. Або ви в ньому знайдете щось, от чим більше вас знати, ви знайдете в ньому оце зерно, і ви вже не будете в ньому бачити погане. А якщо ви його з лідером називете, скажете, молодець, ви розумієте, він, коли тебе сказали, ти кращий, назад дороги немає, все, я вже не можу бути чисто пацаном таким, що у них конфлікт трошечки, тут я тільки що разом ми з ним тусувалися, ніхто тебе розказав, тут хоба, вихожу, ну, шикує струнко. Тому потрібно таких дітей, в них нехватка любові, нехватка, батьки їздять в Київ, працюють, ввечері приходять, дитина молодша є, вся увага їй, якісь елементи ревнощі, всього, старший вже самостійний, сам тягне, йому того не виходить. Він хоче себе якось проявити,
проява, хорошим ти не проявиш себе, а тільки якимось таким елементом. Такого от, намагатися не наказувати, а от, я не знаю, от обняти його, просто похвалити. Навіть отут гадость зробив таку, як така падлюка така, а ти його візьми похвали. Ну я в кавичках кажу падлюка, тому що... Да, що б я хотів би, дуже прикро, що влада, я кажу, що починаючи від фільмів, починаючи від музики, це потрібно, подивіться, за приклад можна брати в державотворенні, брати радянську владу, знищити скаутський рух, але відразу зробити піонерський, зразу дітей взяти, зразу під своє крило, тому що ми будуємо державу, яка повинна бути. Стосовно патріотизму, як для нації, я би взяв би афганців. Афганців, країну, народ. Народи, які там мешкають, яких, з якими воювали французи, Англія, радянські і американці. Нас розвели. От Едуард Мандович не ображається за те, що я кажу. Ну, тому що це є. І патріотизму такого треба мати, як там, так і нам. Радянські, які готові були йти куди попало. Нам розказували і ми йшли. А якщо так проаналізувати, ми були так, як Росія зараз. В оточенні. Нас ніхто ніде не любив. Мало того, що ми нікуди не виїжджали, і нам, от якщо нам по побуту щось нема по чому рівняти. Ми совки, ми зроблені в Радянському Союзі. От раніше було, і беруть саме найкраще звідти. Немає порівняння, чому Західна Україна чимось, ну така, не схожа чим, вони були під поляками, вони були під мадярами, були під австрійцями. Їх є порівняння. Поляки кров так пили з Західної України, що мама дорогая. Але коли прийшли совіти, то виявляється, то ще гірше, то мед. Тому є порівнювання. Більше моменту спілкування дуже багато звідти народу. Канада, Америка. Я навчався на Буковині, на Чернівецькій області, єдина з західних областей, 80-ті роки, в якій навчання було російською мовою. І дуже багато з західних чомусь, ну, мабуть, не така корупція була. Всі медичні, педагогічні були з західних областей. Львівської, Івано-Франківщини, я вже закругляюсь. Вони мали дуже багато родичів з Америки, і тому Америка, Канада, і тому якийсь от елемент культури все-таки в них от, був присутній іншої західної. Західної, тому от вони можуть більш порівнювати, або щось, в них більше об'єктивна, я би сказав, би така оцінка нашої бутності. У нас важкувато, а там, де Донбас, який був український в 20-х роках, от професор Сергійчук проводив, ну, аналізував роботи, робив, що 98% було українців. Голодомором знищили, і уявіть собі, якщо от є Кока-Кола, і біля нього села Димирка. Всі майже працюють ці, дуже таке кажуть, заможне село. Чому всі якраз працюють на самопідприємстві? На шахти завозили Поволжя, татарів, білорусів. Люди поруч гинули. Знищились. Тому і такий контингент, а після війни, то взагалі, як то кажуть, дамок і болото нагнали, ну і мова російська. Тому ми маємо по АТО, АТО, так. Да. Звертаємося, ніби, до... може у вас є якесь гасло там, придумайте нам якесь завершення гарне цієї сесії, у вас є там якісь жести? Жести? Ну, ми кладемо руку на серце, вітання, ви бачили сюжет 2011 року. Тому, коли ми між своїми колегами, яке вітання буде, я говорив, слава Україні, героям слава. Ну, це якесь таке трошки бандерівське вітання. Я кажу, що ти маєш проти бандерів, то скажи мені, яка в тебе інформація, я тобі свою інформацію поділимося. Ну, якось воно нам не варто, бо це з Дніпропетровська. Кримські, в нас самі найбільші патріоти України. На чемпіонаті, який проходив нещодавно, 3-4 квітня, приїхали татари. Самі найбільші українці, які просяться, кажуть, ребята, заберіть нас, Україну хочемо, є по чим порівнювати. Мені цікаво було, як ви. Тому наші люди там є, в Криму, в Крим, як то кажуть, в нас 27 було осередків, тобто всі області, місто Севастополь, Київ. І
ті, хто виховані на Хортингу, вони далі продовжують, як то кажуть, нашу роботу. Єдине більше прикрасть, що це хтось перейшов в Хортинг, але російський. Тому що є осередки наші в Росії. Вони між собою скубуться, доказують, що це чисто казачий, да, казачий, не мають, напевно, дом. Казачий, як колись фільм дивилися, русський медведь, запорозький казак, поддубний. Да, можна запитання до автора. Як можна так зробити, щоб всі дівчата записали мої телефони? Мабуть, написати. Добре. Так. А ви готуєте трейлер?